А також опікується Київ проєктом «Помічник ветерана». І ось про це і не тільки. Ми далі будемо говорити з заступницею голови КМДА Марина Хонда в нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. А давайте от якраз помічника ветерана і почнемо. Ми вже про це говорили, от саме про те, що є така потреба, і що це там в рамках держави. Як це в Києві? Наскільки є такий запит у киян? Скільки от звернулось до вас бажаючих людей, і чи знають вони, що вже така програма запроваджується? Я тоді почну спочатку. Ви знаєте, що з 2015 року в Києві був створений такий центр допомоги учасникам АТО ООС, який, в принципі, ідея якого була супроводження допомоги родинам загиблих і учасникам АТО ООС. І насправді на сьогодні фахівці центру, вони надають цю послугу супроводу, коли приходить або родина загиблого, або вже мобілізовані захисники і захисниці щодо супроводу документів. Помічник ветерана – це більш глобальна історія, яка запроваджується на рівні держави, яка запроваджується Міністерством ветеранів, і до якої Київ долучений як одне із міст, як в єдину систему помічника ветерана. Це про що, власне, да, і в чому, можливо, різниця? В тому, що це буде єдиний реєстр помічників ветеранів всій державі, які проходять певне навчання за стандартами, які визначені Міністерством ветеранів. І помічником ветерана може бути виключно або людина, яка була військовослужбовцем, або представник родини загиблого, або представник родини Героя Небесної Сотні, який має досвід, який може зараз через електронний кабінет «Є-ветеран» подати заявку про те, що він хоче бути помічником ветерана. Ця заявка обробляється Міністерством ветеранів і проходить навчання. Два тижні ця людина проходить спеціальне навчання для того, щоб потім працевлаштуватися в міських службах. Кожен регіон визначає для себе форму працевлаштування. Ми з Міністерством ветеранів говоримо про те, що в нас є вже база і досвід нашого центру по роботі з ветеранами АТО ООС, який зараз називається Military Hub, власне, це його соціальна функція. І ці люди, вони будуть працевлаштовані саме в цей центр. Пані Марина, я перепрошую, от у нас на екрані з'явився QR-код. Це за цим QR-кодом можна реєструватись? Це QR-код, напевно, у вас з'явився до нашої другої теми на реєстрацію для допомоги родинам. Ага, а щодо помічника ветерана, щодо такого QR-коду немає? Це в базі є ветеран, якраз в кабінеті, де можна зайти в електронній системі, заповнити, власне, анкету, яка займає буквально 10 хвилин на заповнення. В чому суть роботи, да, є ветеран? Ну, по-перше, людина має мати вищу освіту, не менше бакалавра, і неважливо яку. Да? Тобто це може бути... ветерана має... так, бо ця людина буде надавати консультацію, супровід людини, як з юридичної, організаційної точки зору. Власне, які документи, куди потрібно оформляти, куди він може звернутися, починаючи від консультації з лікарні, де, наприклад, знаходиться військовослужбовець і ще не має статусу учасника бойових дій, але хоче зрозуміти, да, які в нього права і можливості, так і в подальшому. І для цього людина має просто подати всю інформацію. І тут, до речі, це може бути як і медик, економіст, юрист. Неважливо, головне, що була базова освіта, і проходиться навчання 2 тижні. Після цього відбувається відбір, і людина приймається, власне, вже на роботу як помічник ветерана. А ще раз, як багато от вже на цей момент є бажаючих і стати помічниками, і ті, які потребують таких помічників? Значить, дивіться, ми коли відкрили на базі «Є-ветеран», відкрита була реєстрація по Києву, станом там 2 дні тому було всього 3 заявки, насправді, бо ми не починали таке оголошення, я думаю, що ще заяви буде більше, тому що є норматив один помічник ветерана на 100 людей. А тепер давайте рахувати. Давайте рахувати. У нас станом на 24-22 року учасників АТО ООС, тобто це теж ветерани, 32 тисячі. На сьогодні близько 100 тисяч, да, вже плюс-мінус більше навіть, ми розуміємо, що киян знаходяться в лавах ЗСУ «Оборонять державу». Потенційно кількість учасників бойових дій ми розуміємо. Кількість родин, які дотичні,
Та теж зрозуміло, 100 тисяч множимо на 3 – це кількість людей, які, власне, охоплює. Но помічник ветерана, він налаштований саме на допомогу ветерана, який повертається, тому цей проєкт і визначається як такий пілот для Києва, де ми будемо провчати, дивитися навантаження і, виходячи з цього навантаження, впроваджувати. Тут, розумієте, ви маєте ще розуміти, що помічник ветерана, він не має бути постійно на зв'язку, да, тому що, ну, це і немає в цьому і необхідності. При запровадженні електронного кабінету, наприклад, да, який ми зараз спільно так само з міністром залишити, да, можна залишити. Є перелік питань загальних, да, на які можна одразу отримати відповідь. Для цього програми розробляються і Мінветом, і нашим департаментом IT, для того, щоб вони співпадали. Залишаться неврегульовані питання. Наприклад, яке зараз найбільш неврегульоване? Да, в нас є безкоштовна первинна допомога юридична, але є вторинна, коли потрібно йти до суду, визначати, встановлювати якийсь факт. Тут велика кількість, велика потреба, і, власне, я дякую всім тим юридичним компаніям, які готові допомагати або нашим учасникам бойових дій, або членам їх родин, а вже в судових інстанціях визнавати певні факти. Ще один цікавий момент з приводу грошей, скажіть, будь ласка. Для ветеранів, для їхніх родин це безкоштовно? Звичайно, звичайно, це безкоштовно. А ці помічники, вони ж зарплату будуть отримувати? Так, вони будуть оплачуватись якраз по лінії Міністерства ветеранів. Для цього і проводиться це навчання. Це буде оплата конкретно помічника ветерана. До речі, зараз розробляється зміною законодавства щодо якраз визначення самої посади помічник ветерана. Не просто там фахівець, головний спеціаліст, а саме помічник ветерана як окрема така посадова особа в структурах. І під це конкретно закладаються державні кошти, які будуть передані з державного бюджету. Ви сказали, два тижні буде вчитися той, хто претендує стати помічником ветерана. Рана, що він має вчити, і після двох тижнів цього навчання його буде вчити? Ні, просто і після цих двох тижнів людина одразу стає помічником, чи все вона ж таки має здати якісь? Вона отримає сертифікат. Це програма, яка якраз підтримується, фінансується Міністерством ветеранів, експертами, які відібрані саме на рівні держави. Що входить, власне, в саме навчання? Ну, тут не потрібно вивчати бюджетний кодекс, да, або умовно якесь специфічне законодавство. Ні, мова йде перше про психологічні моменти спілкування, комунікації, про можливості, як комунікувати. І головне, куди перенаправляти. Жодна людина не зможе дати відповіді на всі питання ветерану. Бо кожен ветеран, у кожного ветерана будуть свої питання особливі. Тому тут мова про те, щоб навчити людину правильно перенаправити, з'єднати, вирішити питання з іншою службою, якщо питання виникає, і супроводити людину до вирішення його конкретної проблеми або запропонувати варіанти. Наприклад, людина знаходиться в лікарні, розуміє, що вже буде демобілізовано, але не має ще статусу учасника бойових дій, хоче зрозуміти для себе свої подальші кроки. Помічник ветерана йому проговорює: от цей пакет документів ми вам допомагаємо зібрати, подамо там від вас, да, або допоможемо вам віддати в електронній системі для отримання таких-то статусів або пільг. Ми можемо вам запропонувати ось такі варіанти перекваліфікації, перенавчання або відкриття бізнесу. Ваша родина, наприклад, у вас неповнолітні діти або батьки похилого віку, ми допоможемо от в цій соціальній сфері або в цій освітній сфері. Тобто проводить, власне, ветерана по його... Скільки отримує помічник? Я думаю, це для тих, хто хоче отримати роботу і хто, можливо, хоче податись. По тій інформації, яка в мене є від Міністерства ветеранів, значить, заробітна плата буде залежати від, буде заповнюватися форма. І це від кількості, напевно? В кількості середня десь від 9-16 тисяч гривень заробітна плата, враховуючи, що зараз взагалі питання заробітних плат викликає багато питань, враховуючи зміни в законодавство, в тому числі на державній службі. А ми говорили з нашим центром, який, власне, вже надає ці послуги в не такому об'ємі, да, але в масштабі міста Києва на місцях, для того, щоб люди, які працюють в нашому центрі, паралельно надавали ці послуги або залучати додатково до центру. Я розумію, що це невелика заробітна плата, але по великому рахунку люди, як правило, які йдуть
займатися цим питанням, вони виходять з свого бажання допомогти, і це як, знаєте, як додатково до основної якоїсь діяльності. Да, у нас зараз волонтерство, допомога, ну, мені здається, в державі. Про проєкт психологічної підтримки сімей військовослужбовців. Так от, найголовніше. І там, тому що в нас час, на жаль. Найголовніше, знаєте, мені дуже приємно, що місто Київ вперше почав займатися цим питанням. Ми не просто так вирішили закцентуватися на родинах, які очікують своїх рідних з території, да, бойових дій. Було дослідження, яке проведено було Міністерством ветеранів, що сам ветеран і родина, яка його очікує, вона набуває зовсім інший досвід, з яким вони ніколи не стикалися. І вони не вміють цим досвідом жити і сприймати навички один одного, які вже нові виникли. Родина, як правило, очікує повернення свого героя, да, або героїню, виходячи з тих, з тієї пам'яті, яка була до початку війни. Але людина повертається зовсім іншою. Це перший момент. Другий момент, дуже довге очікування психологічно дуже сильно впливає на родину, на дружину, на батьків, на дітей. Це дуже важко, тому що ми запустили перші групи. З першими групами, коли спілкувалися, мені зателефонував керівник і говорить, ви знаєте, не перше питання, що нас просто, ну, от, поставило в певний, ми не знали, як реагувати, чому наші чоловіки там, а чоловіки інших не там. Тобто це перше питання, яке постає в тих родинах. І дійсно... Чому ви вчите? Яку допомогу ви надаєте? Це допомога, по-перше, як знайти в собі ресурс, очікувати, бо родина – це таки основа для військовослужбовця, який повертається, як правильно очікувати, як реагувати. Якщо виникає кризова ситуація, наприклад, людина повернулася, якась є неконтрольована агресія, що з цим робити, да? Як підлітку реагувати, бо в нього є вже свої, да? В нього, в неї свої певні психологічні проблеми. Підліток, війна, там тато, мама на війні, як правильно реагувати на певні події. І ви знаєте, саме що цікаво, що вони, жінки, дружини, потрапляють в єдине середовище з однаковими проблемами. Вони розуміють, що вони не одні і можуть проговорити ці свої проблеми. До речі, у нас всі психологи сертифіковані, які прийшли спеціальне навчання. Мені дуже приємно, що цю нашу ідею підтримав фонд ООН народонаселення для того, щоб профінансувати взагалі групи роботи з родинами в подальшому, да, тому що зрозуміло, що таких коштів на підтримку місто не закладало, але ті дві групи, які вже відбулися, вони відбувалися в будній день, і ми розуміємо, що це не є зручно, тому будемо перелаштовуватися під проведення груп після робочого дня або в вихідний для того, щоб було простіше, для того, щоб дати родинам ресурс, очікувати, не хвилюватися, бути стабільними. По суті, ви зберігаєте родини, так? Допомагаєте їм долати якісь кризи і проблеми. Ми намагаємося зберегти родини, дати їм можливість зберегти себе, тому що, ну, якщо ми говоримо 100 тисяч киян, які боронять, це 100 тисяч родин, в яких дружини, батьки, діти, це 300-350 тисяч киян. Ніхто з нас не був готовий до такої ситуації, і не всі знають, як себе в ній поводити. Як потрапити на цю програму? На цю програму ви можете потрапити, от QR-код, як та ви правильно вивісили, там можна зайти зареєструватися, можна через 15.00, через сайт Military Hub або нашого центру гендерної рівності, записатися на курси, в групи, і фахівці відпрацюють, запишуть групи. Чи охоче військові родини йдуть на контакт, йдуть на звертаються за психологічною підтримкою? Хто є ініціатором цього? І як довго треба працювати психологам з такими родинами? Ви в одному реченні 5 питань, які можна дуже довго говорити, насправді. Ми почали, так? Я для цього... Якби потрібен час для того, щоб я зрозуміла, наскільки охоче або не охоче. Ті, хто до нас прийшли, охоче йдуть. Я розумію, що це питання комунікації між родинами, да? Тому що родини довіряють тим, хто вже там був. От по результату. А наскільки довго треба працювати, це індивідуальне питання. Для когось група, для когось потрібно потім індивідуально працювати, бо, можливо, в родині ще вже якась є проблема, яка відбулася, це додаткове навантаження. У нас ще
мене менше 2 хвилин, а я хочу все-таки вас питати щодо протидії насильства. Тому що зараз все більше говорять про такі ситуації, вони стають публічними, коли і в родинах з військовими, які приходять з фронту, які ще є, виникають моменти агресії, виникають моменти насильства. Як ви допомагаєте, ну і взагалі протидія домашньому насильству? Власне, в цих групах також надається інформація, куди можуть звертатися. Питання проблем родин, де відбуваються такі ситуації, в тому, що родина боїться говорити про свого героя, комусь негативно вважаючи, що це якось буде сприйнято неправильно, ніхто не допоможе. Ми не маємо всіх під одну там, да, лінію, да, і сказати, що ні. Але це буває. Людська психіка, вона перевтомлена. Особливо тих, хто знаходиться 18 місяців вже на передовій, і очікувати, що це буде спокійна людина, ну не варто. Але якраз такі факти дійсно є. Про це не треба боятися говорити. Це неконтрольована агресія, яку людина не може обґрунтувати. І ми працюємо вже із такими батьками, бо це є у нас вже факти насильства щодо батьків, і є факти щодо дружин, такого фізичного насильства, неконтрольованого, потім людина пояснити не може. Тому центр у нас працює постійно, у нас повністю кризові кімнати, всі постійно зайняті. Я не кажу, що це пов'язано з військовими, там різні ситуації, з війною дуже багато пов'язано. Але ми якраз і родини будемо намагатися вчити, до кого можна звернутися, що якщо така буде потреба, мобільна бригада може виїхати додому, в тому числі в цій мобільній бригаді будуть представники тих самих людей, які вже мають досвід військовий, щоб побратим до побратима їм так зрозуміліше, вони більш охоче відкриваються. Це важка система, але ми її... Але треба працювати. Так, звичайно. Дякуємо, що прийшли, розповіли про ось такі важливі програми, які зараз є в Києві, які зараз є в столиці. Можете звертатись, кому це потрібно, реєструватись. У нас в студії була заступниця голови КМДА Марина Хонда. Ну, а ми рухаємось далі.